Національний банк чітко заявляє про те, якою є його ціль щодо інфляції. І всі свої дії спрямовує на те, щоб її досягти. Якщо населення та бізнес не очікують у майбутньому високої інфляції, це у підсумку призводить до того, що в майбутньому вона і буде низькою. Якщо інфляційні очікування є низькими, відповідно, населення та бізнес готові вкладати кошти в банки під низькі відсоткові ставки, а банки мають можливість видавати дешевші кредити і, що головне, на довші сроки. Це є основним внеском Центрального банку у економічне зростання.